Вітаємо вас, дорогі браття русини, в передачі «Живий русинський язик». Нині у нас у гостях Юрій Юрійович Шипович, русинський краєзнавець. Вітаємо вас. Дякую. Юрій Юрійович, як ви знаєте, русини є одним із древніших народів Європи. Волею судеб попали в состав Совєтського Союзу і сперва в Совєтську Україну, потім в Незалежну Україну. Но вони мають свою історію, бо 10 сентября цього місяця отпраздновали русини століття создання русинської государственності в составі Чехословакії. Це праздник був общий русинам, чехам, словакам. Но оскільки ми вже в составі України і українські громадяни, то ми лише вже історично споминаємо оті прекрасні наші дати. Один із законів України нам дозволяє або ізбрати національність, або відновити. Другий закон недавно вступив у силу про декомунізацію, по котрому ми маємо право все, що большевики і комуністи, в тому числі і українські комуністи, і такі були, ми то не забуваємо, все, що вони зробили недобре, переміняли назви, можемо все то вертати на історичні назви. Но, наскільки ми видимо, так ся перепудили чиновники в Україні, що не пускають ні русинську школу, не признають ні русинський язик. І нам приходиться дипломатично до них підходити. Нам вдалося перший час мати русинські школи, але вони не обхопили цілий край. Ви так теж потрудилися там прекрасно. Но у вас з'явився дипломатичний ход. Ви создали таку програму, яка оказалася придатна і у сучасних условиях для навчання наших дітей. Розкажіть, як вам то вдалося, як то прийшло вам у голову, і яким способом можна було утишити страхи і фобії українських чиновників перед лицем мирного русинського народу, котрі люблять свою державу, моляться за неї. Ми володіємо українською мовою краще, ніж київляни, але хочемо і по-нашому говорити, потім материнський язик. Прошу вас. Хочемо і мусимо говорити, поки не будемо говорити, то асиміляція за пару років з'їсть унікальний язик, який має тільки багатство, що другі народи деякі могли б нам і позавідіти. Як я прийшов до того, що все треба сокотити, не нам сокотити, а розвивати. Про русинський клас я узнав у 2007 році. На той час вже було 25 класів і завідував ним прощений бо Василь Васильович Сарканич. До того я дуже любив фактично нашу історію. До язика я так по суті ставився досить свободно, хоча фактично сам є українським філологом. Культура мене, обичаї, мені це любило, бо я, по суті, не зглядався. От історію я любив, і на той час я воєнно своїм учеником Іваном Козирем, тепер греко-католицький священник у селі Голубинному, ми взялися писати історію нашої округи, і фактично якої не було. Там пробували на той час подавати, кожен хотів, там якісь матеріали просилися із сільраду або, скажімо, із отзавклубу, туди на той час вони збирали такі матеріали, то вони подавали то, що хотіли. Тобто ніхто не заходив в архів, ніхто не робив. І Іван, який тут вчив у Теодора Ромжі, він учив на Філіпа Людвіга Івановича, на Бентаса Даніла Степановича, і фактично вони нам надали перші матеріали. Нас то зачутувало, і таким образом у 2007 році ми двоє удали книжечку, яка називалася «На берегах Пені», тобто ті села невеличкі, 5 сел, які були в нашій окрузі. І мене вже туди, збираючи якісь коментарі від людей, там когось в Чеської легії воював, когось там щось розказував про поселення жидів, люди розказували по-нашому, а як було в книжці подавати. І ми вже пробували подавати, то
по-русинськи, або деякі слова нам не вдавалися, ми їх перекручували по-українськи, і щось таке входило страшне. Ну, і так ми то подали. І той, коли Василь Васильович предложив русинський клас відкрити, начальство районної було за, там, відділ освіти, директори школ. Яся обрадував. Туди, по суті, я зрозумів, що я не знав ніч. Розумієте, коли програма Алмашія з язика, з літератури, з етнографії, коли я почав то перепозирувати, матір Божа, то це цілий мервіш, цілий скарб. Хочу вам напомнити, 6 років до того ми іздали академічне іздання русинської граматики, в котрій ціла плеяда наша пробрали всі варіанти возможні і предложили, причому і з Євангелієм, та з переводом на англійський язик. У нас воно є, і воно у нас було, ми то Саме послали. головне, що ми то, що вписали, тепер хто іще ліпше способний от фільтрувати, от почистити, щось придумати нове, пожалуйста. Ну в той час, звісно, ви правий. Ви як молодий чоловік, учитель, тяжко це було переключити. Дуже тяжко. І я спочатку, розумієте, дай мені Бог простить, я до того ставив навіть з якимось таким, знаєте, мало сарказмом. Приходив на спору, недовірив. І, розумієте, я прийшов туди, у що я не вірив. Ну, і процес я сам міняв, розумієте. Попадалися книжки, я читав історії, читав одну за другим, читав Ранчака, читав Попа. Рахуйте, взявся я туди за нашу лексику. Я просто був у захваті, розумієте, нові слова приходили. Я почав переключатися і ми собі вже на тому, що я вже думав по-русинськи. Розумієте? Петровці приходить, читай, пиши, думай по-русинськи. Ну, і коли я то почав уже тим жити, я увидів, що я вже без цього не можу. Мене вже боліло, що десь звучить українське слово, там, де може спокійно, природно звучати наше. Розумієте, я вже увидів, як асиміляція з'їдать уже остатки того, що у нас є. Розумієте, і то треба всукочувати. Ну і коли 2008 то було осінню, це 9-й, ні, по-моєму, 9-й весну, на яри, 9-й рік, рахуйте, коли російські школи почалися скручувати. Ну, цей процес мусив прийти рано чи пізно, тому що дівчата, які викладали русинську, вони, по-перше, там треба було якісь курси проводити, розумієте, їх самих навчити, вони ж самі лише не знали. Література, яким все давала, частина з них навіть не перепозировала, навіть не заглядували. Якщо точно повісти, русини усі владіють перфектно язиком, але коли треба його написати, бувають проблеми. Но зато ви, як знаєте українську мову, то вам все переключити було легко, а другим приходилося готуватися і ізучати від азів. Ну, в мене ще, розумієте, і мене в якоїсь мірі захоплювалося все історична граматика. Я увидів, що, наприклад, ну я і до того позору бертав цілий час на те, що у нас от старі форми, там, скажімо, там, третя особа множина суть, розумієте? Прийди до дня. Ми не кажемо, ви писали сте, читали сте. Ти читалась, писалась, ти читав їм, робив їм. Тобто сокращенні форми спомагательного глагола робити. А як? Ну, то маєте навіть ся, рахуйте. У нас куди б його не поклав, рахуйте, воно плаваюче ся акцентує, на що треба акцентувати. І для мене то було інтересно вже у цьому плані. Ну, і тому, коли от уже русинських школ не було, я побачив, що я без того вже не можу жити, розумієте? І ідея була фактично Алмашєва. І ще пручений був Михайло Іванович, по-моєму, у тому самому році ми йшли на лінгвістичний конгрес у Польщу, він стояли тут коло типографії, падяк щось забирав, то у Лірі, по-моєму, він щось там печатав пачками, ну він весь час кудись бігав. Ну, і ми з Михайлом Івановичем розговорилися, він каже, я через інститут учительський інститут післядипломної освіти, каже, я роблю програму, яка називається «Рідний край». Ну, і він мені ту програму казав,
я бачив, що з тієї програми можна зробити щось дійсно такої дієвої у школі. І я туди, значить, попробував розробити програму, яка б у себе включала фактично 3 складові. За язик я не брав, ти знав, що нікого не пропустить. Ну, а от історію, тобто історичне краєзнавство, етнографічне краєзнавство, бо я вже туди позор обернув на обочі, а обичаї оказалися шикарні. Рахуйте, не тільки багата наша обичаями, сохташом нашим. Вище тисячолітня. Розумієте, що це мене захопило вже якусь мірі більше, як язик і історія. І тому етнографічне краєзнавство, і третє літературне краєзнавство, бо наша література, стара література 19 століття, якраз низькому говорили про Фенцика, тому що робиться передача. Я на цього чоловіка опять, розумієте, вже вроді, чим мене може було зачудувати. Я ще раз зачудував, розумієте? І 19 століття, візьмемо наших будителів, або той перша половина 20 століття, взяти тих писателів, які писали в період пона Подкарпатського общества, то цілий мервіс, то скарбниця, розумієте? То вони казали туди, що коли русин сохраняє материнський язик, то де би він не ходив, йому ся дають учити язики. Но коли він материнський язик втратить, він буде мати проблему з другими язиками, бо материнський язик як матриця психологічна. І ще предупреждав один, що аж чоловік, і в тому числі русин, втратить материнський русинський язик, то він почне морально деградувати. І коли я вам підтверджу, що і кожен з нас, коли чує русинську бесіду, така восхищається дух, то я поняв, ви пережили такое? І пережив, і розумієте, я це наблюдав весь час на наших хлопцях, які в Києві. От іменно Київ, центр, які поїжджали, Кося не ганьбить свого. Там є такі, що вони, уходячи на центральні канали, вони по-нашому говорять, і рахуйте, у мене дух аж підніметься. Я так поняв, що вони то всі переживають. А коли вже пробує мінятися, рахуйте, підстраюватися в повністю праві, то ті люди себе вже вбили. І фактично вони мертві для других. Тому що забули своє. Мусить це все підтримувати. І коли вже була готова програма, ми зробили були посібник із Василем Кочином, це викладач нашого університету. Ми його зробили. Там протягнули були через учену раду, він фактично, то була його заслуга. І програму із Юрієм Шимоном через ЗІПО, Закарпатський інститут післядипломної освіти. Програма повністю вона у рамках закону. Там ніч не є, щоб до чогось могло придрати. Я не розумів, коли наші починають слова русин попуджатися вчительки, розумієте, так гордитися треба, не пуджатися. А куди сидіти, якщо ти русин, значить ти агент. Якщо ти русин, значить тебе хтось заплатив. Та бо, розумієте, вже вони се більше боять, як рахуйте, як є страху з боку, розумієте. Їх вже не тільки пуджали, як вони самі поперепуджували. Ви знаєте, ми не боїмо чиновників, але многі з них, в тому числі спецслужби, обладають правом возбуждати головні діла на пустому місці, хоч до дерева се придеруть. А туй учують русина нараз враг. Я думаю, що ми на то не маємо позирати. Вони свою роботу несолідну роблять. Нас Бог помилував, що в нашому краю не є яничарів, як то колись Малоросія мала з турецькими яничарами. Але ми віруємо, що іменно такі люди, як ви, способні будуть своє восхищення материнським язиком, який ви пережили, деколи дважди, трижди, ви будете, мабуть, способні передати і дітям. Та мусить, я вже передав, фактично, маючи дозвіл, я несу всі уроки дуже інтересні, розумієте? Діти з захопленням чують, якраз я тут хотів вам візьміть, правік на території нашого краю. От коли вони починають, чули всі за королеву, так, знають, що там перші поселення на території Європи, а вони не знають, що в тому ж самому Павлові Теодор Легоцький знайшов фактично предмету періоду палеоліта.
Розумієте, там в нього описана кам'яна балта, як вона вигляділа, де він її знайшов. Вони чують, а діти живуть у тих селах. Для них то дуже чудно. Чому це? Королівської Євангелії нашої старшої Пересопницького. Королевської Євангелії, розумієте, то і взагалі вийшла була в свій час дуже така чудна історія. У 2000, по-моєму, 11 або 10 рік приїжджала сюди Світова Рада Русину, тобто Дюра Папуа був головою Світової Ради, ну і попросили мене, то вже був факультативний курс, попросили мене зробити відкритий урок. Ну, я подумав, по чому то можна зробити, ну і по історії школи. От як школа туся появила, перші церковні класи, ну і потім державна школа. Ну і взяв я Гранчака, ну і там позрав 1401 рік Королевської Євангелія, замок Днялап, Станіслав Граматик. Я того подаву, діточки, верніше, тут не я, то діточки подавуть, бо там дати були записані, діточки по тих датах узнавали, що на то рук все зробила. Все, урок пройшов, дзвонить мені, такий там є на Виноградовщині староста Жалива. Дзвонить, каже, а де ти то взяв? Так кажу, Тритомникового Гранчака. А він каже, бо ми не знаємо, а де, бо каже, то є, де бо знайти. Я кажу, я хлопці не знав, по суті, бо я там знайшов, кажу, ну, Мукачівський монастир, фонди краєзнавчого музею, кажу, куди ще, Державний архів Закарпатської області. Но, знаєте, і слухайте, вони обратилися нараз, вони вийшли на Філіпа, і Філіп нараз перший повів, що каже, та то в нас у фондах Пронін передав із монастиря нам, розумієте? І туди почався ажіотаж. Пам'ятаєте, десь півроку, десь півроку усілим говорили про Королевську Євангелію, якої на 150 років старшої від Пересопницької Євангелія, розумієте? І плюс воно почти як по-нашому говорить. По-нашому. Хочу вам напомнити, що Іван Гранчак на 5-му конгресі Русинов в Ужгороді возглавив научну секцію «Доктор». У нас був Петро Толочко з Києва. У нас були представники міністерства, які нам обіцяли, що введуть русинів у перепис. Все обіцяли. Прикликались ми пресу. На самому початку преса як розклалася, вдруг за 5 минут до початку конгресу позвонили із властей, і вся публіка пішла. Ми осталися з'єднув камеру. Но головне є, що наука за нами. Русини обладають нині великолепними історичними розвідками. Іван наш Гранчак і його плеяда команда, плюс пізніше статті, нині ми обладаємо повноцінну історію і подкарпато-русинського народу, і в цілому краї. Я теж впирався на нього, коли робив факультативний курс. Розумієте, для мене чудно, або знаєте, що звернуємо позор, то, по-моєму, 91-й рік перший том йшов, по-моєму, 93-й другий том. Но, розумієте, 91-й рік, після того вже Королевської Євангелії десь невідомо Жириновиця не споминав. Ну, люди, і скажати факти. Для чого? То, чимся треба гордити, то треба вмітувати, десь прятати. Бо, на жаль. Розумієте? На цьому закінчую передачу. У нас у гостях був Юрій Юрійович Шипович.